Вони називають себе Люм'єр, і вони справді брати, але не за кров'ю, а за пристрастю. Рідні душі зі схожими смаками та спільними цілями об'єднались у групу «Люм'єр», аби дарувати людям приємні речі, а собі підвищувати самооцінку з кожним концертом. Молоді кияни вже вдруге зіграли концерт у Дніпропетровському арт-центрі «Квартира». І наскільки вони змінилися за ці півроку, зараз побачимо. Настоящие и реальные, какие они есть. Эта группа делает действительно то, что они хотят делать. Их творчество, оно достойно для того, чтобы представлять его людям. И ребята молодцы, потому что они показывают свои настоящие эмоции в том, что они делают. Так говорять про гурт «Люм'єр» ті, хто знають, слухають і вже встигли полюбити. Але минуле соліста Романа Веремейчика, хоче він того або ні, переслідуватиме його ще довго. Великі талант-шоу плинуть одне за одним, обличчя забуваються. Але що то за правило, без виключення? Я слухаю цю групу і слідила за їхнім солістом, секс-фактором, він там виступав, всі сім'ї смотрели. Тому я знала об этом концерті і прийшла. Я прийшла з дочерьми, які любят творчество Ромы, а я его знаю по X-фактору. Хлопець із поволокою в очах, як його охрестили журі пісенного конкурсу, відтоді доводить шанувальникам. Він – вокаліст групи одного великого механізму – «Люм'єр». Але проти смаків шанувальників не попрямуєш. А вони від мала до велика знають, навіщо прийшли на концерт. Посмотрите вам Веремейчика. Потому что он очень красиво поет. Рома, как исполнитель, он очень глубокий человек. И он, когда поет, у меня затрогает до глубины души. Глибокі тексти оцінені, незважаючи на англійську, то, мабуть, не слова, як такі, припадають до душі, а ті ж таки очі і те, що за ними. Про щирість Веремейчика не сказав хіба що ледачий, але таке визнання – це частково аванс. Хотілося б, щоб його виконання було більше на українському мові, лірических пісень, для такого покоління, як я. Роман, що тепер майже не співає каверів, а виконує своє, у відповідь ніяковіє, мило, як тільки він може. Я дуже люблю український язик, я безумно люблю пісні на українському язикі, фольклорні пісні. Але просто, к сожалению, я не думаю на цьому язикі. А перша все-таки пішла. Пісня «Нехай», поки що єдина українською мовою в репертуарі групи «Люм'єр», відкривала дніпропетровський концерт, і грудкою млинець не вийшов. Між двома камерними концертами у квартирі «Люм'єри» навідувались у Дніпропетровськ влітку. Саме місто не побачили, лише його передмістя, а воно було тоді більше залюдненим, ніж центр. Отримати можливість розігрівати головну сцену без сіті було як зірвати джекпот для молодої групи. Але маленькі виступи для кількох десятків глядачів такі затишні і комфортні для обох учасників дійства. Тут можна бачити групу і Рому, в частності, непосередньо близько, ловити каждое движение, каждый звук, очень нравится. Просто на бесіті, чесно, звук лучший, масштабность, все. То есть, по-любому нужно переступать и на маленьких, и на больших площадках. Это все-таки контрасты, а жизнь наша вся в контрастах. В принципе, нам нравится играть на любых сценах, потому что, прежде всего, мы делимся своими эмоциями, и это для нас важнее.
Для нас важнее, да, нам комфортно, нам комфортно видеть просто светящиеся глаза. Камерні, де до фронтмена рукою подати, фестивальні, де кожен музикант як на долоні, але височіє над шанувальниками. Маленьких і великих сцен буде ще так багато. Роман Веремейчик і Люм'єр лише тільки починають, і в них віриться.